В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили на автодорозі Житомир-Чернівці. Та трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявлено у обласному центрі в ніч проти 16 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 51 випадок порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 47 викликів. 11 малюків народилися уночі у обласному центрі. З них 6 дівчаток та 5 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич. Найменша вага новонародженого – 3 кілограми, найбільша – 4 кілограми 50 грамів. Дарунок Бога. З такою назвою у Хмельницькій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відкрилась виставка світлин, присвячена Грузії. Про це повідомив один із її авторів – харківський художник Володимир Оглоблін. За його словами, це спільна виставка з його колегою, фотохудожницею Оленою Довженко. Митці представили 76 світлин, відзнятих у гірських районах Грузії. Два роки тому я вже був в цьому місці, і мені дуже сподобалася глядач, дуже сподобалась така атмосфера, в якій захотіли ще розкрити цю дивовижну країну Грузію. І зараз на виставці понад 70 світлин, і всі вони відносяться до таких гірських регіонів Грузії, як Сванетія, Тошетія і Степанцмінда з величним Казбегом. Це була остання інформація випуску. Дивіться більше о 8-й годині. Побачимось.